Отже, господарі, гравці металіста 19-25, такі гравці сьогодні діятимуть. У воротах Денис Сидоренко, номер перший, він же з капітанською пов'язкою буде. В обороні справа Максим Жичиков, у центрі Максим Цвіренко та Михайло Шершень. Зліва у захисті Артур Западня. У опорній зоні Габелок, над ним у центрі поля Батюшин та Криськів. Справа півзахисті сьогодні діятиме Дерек, зліва Владислав Дмитренко. І на вістрі атаки сьогодні з'являється Віталій Пономар, який відзначився у попередньому турі нарешті першим забитим голом у складі металіста 19-25. І у команді сподівається, що він продовжить забивати. А хто може забивати сьогодні у складі гірника «Спорт»? Таких гравців на цей поєдинок обрав Ігор Жабченко. У воротах Роман Жмурко. В обороні В'ячеслав Велів. Справа у центрі Богдан Чуєв та Ілля Тимошенка. Зліва у захисті Владислав Кравченко. У центрі поля тріо Олександр Чепелюк, Владислав Краєв та Сергій Романов. На флангах півзахисту Ілля Чередниченко та Артем Сьомка. І на вістрі атаки сьогодні добре відомий усім вболівальникам металіста 19-25 і взагалі тим, хто стежить за першою лігою, Лукас. І втрата вже від гостей. Проходить зараз передача на Дмитренка. Дмитренко вже може розганяти атаку металіста 19-25. Владислав іде вперед по лівому флангу. Його зустрічає Чуєв. Підкат від Чепелюка. Чепелюк, я думаю, має знати Дмитренка. Обидва виконавці Волині. Знову передача на Дмитренка. Дмитренко в штрафному майданчику. Достає. Дістається м'яч. М'яч влучає в руку. І Олег Когут призначає 11-метровий удар на 8-й хвилині цього поєдинку. Було помітно, що м'яч влучив в руку, але рука кого там поки що не... Тут раніше треба. От з цього ракурсу ми не бачимо, гравці перекривають. Але було одразу помітно, ось тут, що м'яч влучає у руку Черниченко, то чи хто? Чи Велів, мабуть. І рука додавала об'єму тіла гравцеві гірника «Спорт», тому Олег Когут без сумнівів вказав на 11-метрову позначку. Батюшин у ворота своєї колишньої команди б'є пенальті. Батюшин! І рахунок стає 1-0. Батюшин особливо не святкує, не радіє. Партнери його вітають, звісно, що з забитим голом, але якоїсь бурної радості від Батюшина немає. Батюшин у першій частині сезону виступав саме у складі гірника «Спорт». Багато часу він провів у складі цієї команди. Ну і, власне, він є одним з кращих бомбардирів першої ліги у цьому сезоні. У першій частині сезону, коли Батюшин виступав у складі гірника «Спорт», він забив 7 голів. І зараз, виступаючи у складі вже металіста 19-25, ось цей гол Батюшина стає третім для нього у складі харківської команди. Дерека, який зазвичай найчастіше грав на вістрі атаки, іноді він з'являвся у центрі півзахисту. Дерека зараз зсуває тренерський штаб Кривенцова на позицію правого півзахисника, а на вістрі атаки виходить досвідчений Пономар. Дальній удар, м'яч залітає у сітку воріт металіста 19-25. І хто це? Це, здається, Сергій Романов. Сергій Романов, ось так дев'ятка металіста 19-25. Батюшин, екс-гравець гірника «Спорт», відкрив рахунок, забивши у ворота гірника «Спорт». І екс-гравець металіста 19-25, сьогоднішня дев'ятка гірника «Спорт», Сергій Романов. Ось так дальнім ударом застає зненацька Сидоренка. Міг Романов цей удар підготувати і забиває він. Дуже важливо для харків'ян сьогодні перемагати. Але перемагати сьогодні точно просто не буде, бо гірник «Спорт», хоч на швидкоруч десь зібрана команда Ігорем Жабченком, але Ігор Жабченко, в принципі, таке вже неодноразово проробляв. Зараз передача на вістря, крає! 1-2 стає рахунок на 23-й хвилині. Гірник «Спорт» виходить уперед. Ще один екс-гравець металіста 19-25 забиває у ворота своєї колишньої команди. Ага. Ігор Жабченко нас також з трибун, так, спостерігає за поєдинком. Так проходить
Ну, а гольову передачу віддає Лукас. Якщо і створюють голи футболісти гірника «Спорт», то це роблять футболісти, які ще зовсім нещодавно грали у складі «Металіста-1925». Лукас віддав, краєм замкнув 1-2 рахунок, і тепер харків'янам потрібно відіграватися. Велєв кидає за бокової по бровці в напрямку на Лукаса. Повітря за гравцями «Металіста-1925». Батюшин опускає м'яч на Дмитренка. Дмитренко на Габелка, але засильно це. Габелок пресингує. Кравченка випереджає зараз Габелок лівого захисника гірника «Спорту». Один в один обігрує, але Габелок під ліву ногу намагається підлаштуватися. Габелок іде в обіграш. Габелок штрафного майданчику відпасовує назад на Жичикова. Жичиков навісна передача. Пономар! І знову шмурком м'яч у сітці воріт. Два рахунок стає. Залітає таки. Пономар перепономарив м'яч в сітку. Забив свою заготовочку. Коментатор таки сказав. У меншості гравці «Металіста-1925» рахунок зрівнюють. Дивимося, згубили захисники гірника «Спорт» на лінії воротарського майданчика. Пономаря той пробив. Жмурко нібито відбив цей м'яч, але той по-зрадницьки зрештою таки залетів у сітку воріт. Кілька разів у першому таймі. Ой, який красивий тут у нас повтор. Залітає м'яч у сітку воріт. Лукас грає на фланг, але там Жичиков читає, випереджає, перехоплює. Передача хороша на Батюшина. Тут в два фактично, але ну, повернуться все ж таки гравці гірника «Спорт». Батюшин сам іде. Падає Батюшин. М'яч лишається у Криськів. Арбітер дозволяє грати. Дмитренко на ударній позиції. Дмитренко битий знову. Як же довго цей удар Дмитренко готував. Під праву ногу підмощував. Дочекався, що Жмурко скоротив кут обстрілу. І Жмурко знову рятує гірник «Спорт» від неприємностей. Тим часом «Металіст-1925» заробляє право на штрафний удар. Жмурко сьогодні, не знаю, вже рази з три врятував, по-справжньому врятував свою команду. Валерій Кривенцов зараз навіть трохи присів, не стоячи вже спостерігає. Ну а тут Жичиков та Габелок готуються виконувати штрафний удар. Ось майже очима Жичикова ми дивимося цим епізодом. Жичиков пробиває! 3-2 рахунок стає! Який галешник від Жичикова! Жичиков! Жмурко у розпачі у сітці воріт разом із м'ячем. І Ігор Жабченко тепер думає, що робити йому. В дев'яточку, в самісіньку над стіночкою Жичиком м'яч спрямовує. Жмурко дотягнувся до м'яча, але здається вже коли той залетів у сітку воріт. І ось такий ще повтор. І все, на цьому лунає фінальний свисток Олега Когута, яким він фінксує фантастичний камбек від «Металіста-1925». Класний поєдинок з крутою драматургією ми сьогодні з вами побачили. На 9-й хвилині Батюшин вивів «Металіст-1925» вперед. Давайте коротко згадаємо, що ми бачили. На 14-й Романов рахунок зрівняв. На 23-й Краєв вивів гірник «Спорт» вперед. А на 25-й хвилині «Металіст-1925», програючи 2-1, лишився в меншості. Цвіренко отримав червону картку за фол на Лукасі. Здавалося б, у меншості програють, але на другий тайм вийшли абсолютно зарядженими гравці «Металіста-1925». На 51-й хвилині Пономар рахунок зрівняв, а на 54-й хвилині ударом зі штрафного в дев'яточку м'яч відправив Жичиков. Рахунок став 3-2, і як не старалися гравці гірника «Спорту», моменти вони таки створювали, що одна стійка Осипенка чого вартує, але зрівняти рахунок, врятувати цей поєдинок знову для себе футболісти гірника «Спорту» не змогли.